І знову хроніки укриженого міста. У столиці на одному із найбільших проспектів міста чоловік витратив керування та відправився у шалений політ на слизькій дорозі. Його крутило, наче дзигу, а зупинився жахіття ліхтарний стовп. Із місця події Максим Котіленко. Ранкова слизька дорога зіграла жахливий жарт з водієм Субара. Він не впорався з керуванням і влетів у стовп. По характеру того, як він розвернутий, то їхав він, напевно, на чималій швидкості, але тут одностороння. Тобто було б він заїхати тут ніяк не міг. Від удару його розвернуло. За попередню інформацію, водій Субара рухався по проспекту Перемоги в сторону центру. Його закрутило, і він влетів у стовп. Постраждалі є, але наскільки інформації не володію. Скільки людей було? Наскільки я розумію, був один водій і пасажир. Від потужного удару, як ви можете бачити, усю передню частину повністю зім'яло. І судячи з характеру удару, швидкість у цього автомобіля була немаленькою. Однак, незважаючи на серйозні пошкодження в цій ДТП, усі залишилися живими. Живі, всі живі. Живі, так? Да?